Плакати, емоції та кількагодинні суперечки біля Шепетівської міської ради кілька десятків освітян та батьків учнів тутешньої загальноосвітньої школи номер 1 вимагають повернути на посаду Галину Піонтковську. Це завуч вказаної школи, вона попередній рік виконувала обов'язки керівника навчального закладу, а тиждень тому на цю посаду призначили іншу людину. При цьому, кажуть пікетувальники, і вчителів, і батьків просто поставили перед фактом. Колектив неодноразово звертався до влади щодо підтримки, щоб Піонтковську Галину Рафіковну призначили директором. І, наскільки я знаю, мер пообіцяв, що це буде відкритий, прозорий конкурс. На жаль, ні про який конкурс ми не чули. Нас і батьків, і педагогів поставили перед фактом, що ось новий директор. Це обурило і педагогічну громаду, і батьківську громаду, тому ми хочемо прозорості, ми хочемо конкурсу, ми хочемо, щоб школу нашу очолила гідна людина. Має бути оголошення в засобах масової інформації, має бути на сайтах міста і взагалі, щоб за місяць до того, і потім має бути оголошення про результати цього конкурсного відбору, тобто, щоб все було прозоро. Це дійсно відбувалося в какие-то сутки, вы понимаете? И мы ожидали кого угодно. Мы знали, что Галина Рафиковна может быть и может не быть директором, но мы не ожидали просто-напросто такого, как сказать, не очень отношения к нам какое-то пренебрежительное. Действительно, коллектив никто не спрашивал, наше мнение никого не интересовало и, наверное, не интересует. Законодательно то, что проведено и призначен новый директор, все оформило правильно. Здесь мне, я думаю, что ничего не можем делать на данный момент, сделать и изменить это просто, потому что есть закон. Но есть еще и другой закон. Закон честности, справедливости, толерантности. И вообще, ну надо спрашивать все-таки коллектив, раз мы являемся громадою. Претензії пікетувальників вислуховував керуючий справами Шепетівського міськвиконкому Василь Рачук. Адже міський голова перебуває у відпустці, а його перший заступник вирушив у відрядження до обласного центру. Вимоги батьків і вчителів школи посадовець вважає неправомірними. Люди посилаються на нормативний документ, який регламентує обов'язковість проведення конкурсу при призначенні керівників державних загальноосвітніх навчальних закладів. Ми маємо в нашому місті не державної форми власності навчальний заклад, а комунальної форми власності. Тим часом у школі повним ходом йде підготовка до нового навчального року. Новопризначений директор Марія Маслій приступила до виконання своїх обов'язків. Мене запросили керівництво управління освіти, міський голова, запропонували мені цю школу, я погодилася. Я працювала тут 12 років, 13 років працювала директором школи у Травлинській школі, це Шепетівського району. І я проблем не бачу, щоб працювати. І мене підтримав колектив, мені сказали, що ми раді, що ви повертаєтеся сюди. Пікетувальників підтримали і декілька депутатів міської ради, діти яких також навчаються у першій школі. Кажуть, Галина Піонтковська – досвідчений педагог і відповідальний керівник, а тому будуть відстоювати її перед міською владою. Це людина, яка завжди йде на зустріч, вона вислухає, вона допоможе. Вона ніколи не сказала, що там я зайнята, зачекайте, чи в неї якісь інші проблеми. Людина, яка дійсно дуже гарно виконує свої обов'язки, ну чого її не поставили? Це питання ми постараємося зрушити, будемо рухати далі, писати депутатське звернення. Все ж таки, що Піонковська лишилась директором, із-за того, що вона дуже давно вже знає колектив, дуже давно працює в першій школі, і ну, батьки схвильовані. Отже, конкурсний відбір на посади керівників шкіл у Шепетівці не передбачений, проте певні критерії добору кадрів є, запевняє Василь Рачук. Підбір керівника здійснюється в першу чергу за критерієм професіоналізму. Звичайно, якби це вимірюється в попередньому досвіді роботи, він досліджується, робиться аналіз, зважуються безперечно і особистісні якості людини. Тим часом Марію Маслій конфліктна ситуація не збентежила. Новопризначений директор Шепетівської загальноосвітньої школи впевнена, пристрасті навколо кадрових ротацій до початку навчального року вщухнуть. Ні, я не переживаю за це. Люди всі зважені. Навчальний процес, я не думаю, що буде зірваний, тому що і вчителі, і батьки, і персонал, ви бачите, всі працюють на те, щоб школа була гарна, щоб дітям було затишно, щоб працювали на результат.
А хто хоче мітингувати, то це не забороняється. Анна Михайловська, Андрій Лазарук, Шепетівки для інформаційного випуску.